дали лише в цьому номері, я дуже швидко скажу, що ми дали фактично головні, мабуть, якісь ідеї цього з'їзду, тому що, як ви знаєте, доповідь Сі Цзіньпіна, вона була в 60 сторінок. І для того, щоб зрозуміти, про що тут йдеться, про що ми говоримо, справді треба прочитати краще оригінал тексту доповідь Сі Цзіньпіна, де викладені всі ці ідеї. І переклад, який, власне, про це, про що ми говоримо, воно там дуже докладно розказано. Але я хотів би звернути справді на декілька аспектів, про які ще не сказали. По-перше, про тяглість чи тривалість цієї політики. Справді на цьому з'їзді була поставлена нова дата 2035 рік. Це 2035 рік, новий етап, власне, коли Китай має підійти до цієї дати не тільки вже як розвинена економічно і могутня держава, але вона має до цієї дати вже підійти як модернізована, і саме модернізована на соціалістичних під основі, на соціалістичній основі цього ладу, модернізованою соціалістичною державою. Тобто ми бачимо, що модернізація продовжується, і про те, все, що говорили, і про терміни, подовження термінів, і перегляду, і Конституції, і статуту партії, воно якраз для цього зроблено, для того, щоб показати, що політика буде продовжена дуже тривалий час, і вона буде продовжуватися і далі, тому що Китай, ми знаємо, поставив собі другу мету до 49-го року стати розвиненою країною на рівні світових лідерів. І тобто тоді він, безумовно, стане одною з перших держав, скажімо, першою державою, наймогутнішою державою. І саме от цей поступ, спостерігаючи за цим поступом вже дуже багато років, для мене було саме головне і мабуть, це саме цікаве про те, що вже саме в цьому доповіді Сі Цзіньпін вперше, мабуть, сказав публічно, що досвід Китаю якраз може бути досвідом для всіх інших країн. Якщо ми багато сперечаємось про те, чи можуть бути китайські досвіди, в якому сенсі він може бути застосований до розвитку інших країн, для економіки інших країн, політики інших країн, то от саме в доповіді Сі Цзіньпіна про це дуже сказано було дуже чітко. Він сказав, що Китай готовий поділитися саме своєю державною мудрістю, от про те, що про що сказав Андрій Захарович, тисячолітньою. І ця державна мудрість дає Китаю фактично таку, ну, не право, але таке, скажімо, можливість говорити про те, що саме оця модель, яка зараз розробляється чи створюється в Китаї, вона є прийнятною і для розвитку інших країн, які розвиваються, а саме розвитку і економічних реформ, але і політичних, тому що Китай, ми бачимо, він саме пропонує свій спосіб відстоювання національних інтересів, що дуже зараз важливо якраз для нас, і те, як Китай, з якою послідовністю, з якою силою посилює, скажімо, свої позиції по відстоюванню своїх національних інтересів не лише в регіоні Азії, але тепер фактично в цілому світі, пропонуючи справді абсолютно нову концепцію, але базованою на принципах Організації Об'єднаних Націй, перш за все, і Організація Об'єднаних Націй вже прийняла цю концепцію суспільства, єдиного людського суспільства, спільної долі, як таку концепцію, яка відповідає повністю ООНівським і глобальним принципам. Тобто оці всі процеси, про що ми говоримо, вони справді є глобальними, вони справді є цікавими, і Україна не може залишатися поза цими процесами, якщо вона хоче відповідати сучасному стану світу і в тому, як світ змінюється.